19 година за київським часом. В ефірі новини. З вами Марія Котенко. І це останній день 2018-го. Уже за мить ви дізнаєтесь про таке. Сьогодні благодійний фонд «Швейцарія. Допомога Сходу» передав для потреб Тернопільської обласної дитячої лікарні реанімобіль вартістю понад 1 мільйон гривень. Від серцевої недостатності на новорічному святі померла шестикласниця Баришівської школи Даринка Демчук. З 1 січня в Україні розпочнеться монетизація субсидій. Благодійний фонд «Швейцарія. Допомога Сходу» передав для потреб виїзної педіатричної бригади відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії Тернопільської обласної дитячої лікарні реанімобіль вартістю понад 1 мільйон гривень, повідомив головний лікар лікувальної установи Григорій Корицький. Подробиці у сюжеті. Реанімобіль марки «Мерседес» не новий, але в робочому стані, каже директор благодійного фонду «Швейцарія. Допомога Сходу» Герман Келлер. Таку гуманітарну допомогу для Тернопільської обласної дитячої лікарні швейцарські благодійники надають уперше. Цей автомобіль працював в лікарні в Цюриху. Прийшлося чекати майже 2 роки, щоб отримати цей автомобіль, викупити його, тому що є черга на ці автомобілі, він достатньо оснащений для хворих і може використовуватися як реанімаційна швидка допомога. За словами головного лікаря Тернопільської обласної дитячої лікарні Григорія Корицького, реанімобіль надасть можливість транспортувати хворих дітей з усієї області. Таких діток протягом року ми транспортуємо у відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії. Це біля 200-250. Тому що інший реамобіль, який працює на базі відділення інтенсивної терапії новонароджень, транспортує діток від народження до 28 днів. Із 28 днів до 18 років ми будемо транспортувати цим автомобілем із районів області, а також транспортувати діток у клініки Києва, де будуть складні захворювання. Це 2005 року випуску, але перевага його над цим Volkswagen, що ми маємо в реамобіль, цей повністю укомплектований по категорії реамобіль-С, тобто повне забезпечення обладнанням. Потреба у реанімобілі велика, продовжує завідувач відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії Михайло Галич. Ми обслуговуємо всі невідкладні виклики по всій області. В цьому потреба в такому реанімобілі на даний час є великою. Нам потрібно навіть 2 реанімобілі на випадок, коли один виходить з ладу. В рік ми обслуговуємо від 200 до 400 викликів. Біля 100-150 пацієнтів в рік госпіталізуємо в обласну дитячу лікарню. Виклики – це в основному складна патологія, в основному дихальна недостатність, хворі з неврологічною симптоматикою, весь травматизм і всі решта хворі, які потребують невідкладної допомоги. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Реанімобіль від швейцарських благодійників запрацює через місяць, адже він повинен ще пройти розмитнення, поінформував Григорій Корицький. На новорічному святі 28 грудня померла шестикласниця Бариської школи Даринка Демчук. За результатами розтину, причина смерті – серцево-судинна недостатність, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Наша знімальна група побувала в Бучачі і в Бариші, щоб з'ясувати, як це сталося. В 17:00 я бачив ту дитину в машині «Сільська медицина». Було темно в тій машині, там нічого не видно. Я кажу, давайте дитину на нас в швидку допомогу. Поставили дитину, я подивився, вона вже мала всі ознаки біологічної смерті. Не було ні дихання, ні серцебиття, ні пульсу на магістральних судинах. Не було, були напіввідкриті очі, зіниці розширені. Вже починалося таке заклякання на кінцівках, і на спині з'явилися трупні плями. Проводити реанімацію вже неможливо було. Учні 11 класу проводили конкурси, і бажаючих запросили на сцену.
Даринка вискочила, бігла сюди, по сходинках вибігла на сцену. І долі секунди вона не встигла навіть повернутися і впала на сцені. Почали піднімати її дівчатка, ведучі ті, що там були, а потім підбіг учитель, який був присутній, і один з батьків, бо не міг сам учитель. Вчитель запхав пальці в рота, щоб вона не зціпила зуби, і бігом швиденько винесли її на свіже повітря. Ми дали на шатирний, дівчинка не реагувала, тоді ми вкололи кордіамін підшкірну і дексаметазон. І за той час приїхали, ми хотіли ще глюкозою з аскорбінкою вколоти, була медсестра ще зі мною з лікарні, ми вже не могли знайти вколоти, і за той час приїхала сільська швидка, і ми поїхали на зустріч, не втрачати часу. Коли приїхала наша швидка, ми швидку дитину в швидку і їхали на зустріч Бучицькій швидкій. Коли ми зустрілися, лікар скоро вийшов з швидкої, нас з машини сказав: «Тікайте звідси». І відкрив її зрачки, я так бачила через вікно, і послухав серце, і все. Тоді взяв дитину на руки наш шофер швидкої допомоги і заніс в Бучицьку швидку. І знову ж таки, десь, певне, за 2 хвилини той лікар вийшов і сказав, дівчинка не жива. Малий зразу до мене подзвонив мій, бо він там був, він в 9 класі вчиться. Я взяла, зземліла дитина швидкині погано, взяла, що необхідно, не шатирний, корвалмен, ковертаб, валідол, вату, і я побігла в шльопанках, що навіть не передвелася, тільки взяла цей. Допомагала медсестрі надавати допомогу. Ну, пульса не чула, тиску не чула. З цією сім'єю договір не заключений в мене, але медогляд дитини проводився. Ну, що я можу сказати, дитина була в основній групі фізкультурній, а з 24 жовтня дитина переведена в спецгрупу для занять фізкультури. Діагноз – остеохондропатія, хвороба Хохлунда-Шинца. Це є захворювання кісткове, кісткового апарату. 16:33, по-моєму. Мені позвонила її однокласниця і, плачучи, сказала, що: «Тетя Галя, ми не можемо вашу Даринку привести до пам'яті, бо вона впала в обморок». Я кажу: «Хто є коло вас?» «Нікого нема». Я кажу: «Як нема? Вчителі де?» «Нема нікого, я не знаю, там за ними побігли». Це вже було 16:33. Я тоді вибила і почала набирати швидку. Там працює на швидкій жінка, яка родом з нашого села. І вона мене впізнала по голосу, і вона сказала: «Галю, до нас дзвонили, ми знаємо». «Ні, ми знаємо, до нас дзвонили. Машини нема, машина на виїзді». І я кажу: «Ганусю, то ти, я». І вона мене впізнала по голосу, і я кажу: «Ганусю, їдьте, там моя дитина». І вони тоді поїхали, але то вже годину спустя, то вже було все пізно. І я нічого толком такого не знаю, хто там був. Я знаю, що діти мені сказали, що була класна керівничка і її чоловік, і вони там їй надавали допомогу, але мені дуже дивно і обурливо, що ніхто з вчителів до мене не подзвонив і не сказав. Їй просто треба було надати першу невідкладну, і все. І все, вони її водою обливали, на вулицю виносили. Діти бігали в аптеку по ліки, діти бігали в геріатричний центр по медсестру. І от читати то все, що там було, коментар давала директор школи Анатолій Дубина, перший оце написав: «Я, мені дитини ніхто не верне, але і поплюжити її я не дам. Я не хочу, щоб на її смерті хтось робив собі такі благородства, що вони спасали». Вони не спасали, вони хай правду скажуть, вони спасали, але тоді, коли вже не було кого спасати. Тоді, коли вже дитина була, наступила клінічна смерть, вона вже синя була. Більше про це дивіться на нашій сторінці у Фейсбук. Новини ТТБ, обласне радіо.
Сьогодні об 11:50 на вулиці Злуки стався обрив тролейбусної лінії номер 9. Внаслідок цього кришка соленоїда автоматичної стрілки пошкодила автомобіль, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. Станом на 13:30 лінію відновили, каже начальник служби руху комунального підприємства «Тернопіль-Електротранс» Наталія Балацька. А в тролейбусі номер 9, який зупинився через обрив лінії, пасажири вимагали у кондуктора повернути гроші за квитки. Як це було, бачила наша знімальна група. Марія Хрущ розповіла, до своєї зупинки не доїхала. Кондуктор гроші повернути не захотів. Тільки сіла на зупинці, проїхала кавальчик, сказала обрив лінії. Бійте, гроші ніхто не повертає. Ну як то так? А що каже кондуктор? Що він не має права повернути гроші нам. Не знаю, що то робити. Світлана Шпільман їхала з дитиною в обласну дитячу лікарню. На прийом не встигла. Звернулася до кондуктора, щоб повернули їй гроші. Той сказав дзвонити до диспетчера депо. Сіла на зупинці «Універсам» і раптом приїхала якихось 2-3 метри. Пересадити мене на інший транспорт не можуть, тому що обірвана лінія і кошти повернути мені відмовляються. Получається замкнутий круг. Я тільки що говорила з диспетчером і один на одного перекидають. Телефон дати, наприклад, начальника чи ще чогось відмовляються дати. Ви знімаєте зараз начальника свого. Кондуктор, який не захотів назвати своє прізвище, прокоментував ситуацію. Ви не повертаєте людям гроші? Тому що мені заборонили повертати, бо в мене є валідатор. Все. Прізвище назвіть своє. Ви знаєте, 150-й тролейбус. Ми зателефонували до начальника служби руху комунального підприємства «Тернопіль-Електротранс» Наталії Балацької. Кондуктор не може повернути гроші. Він же валідує. Якщо раніше повертали талони, а кондуктор провалідував, видав талончик, як він може повернути гроші? Якщо ті, хто не згодний з цим, мають прийти в депо, написати заяву, і там уже разом з системним зв'язком будуть рішати, як їм повернути гроші. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Громадський транспорт Тернополя у ніч з 31 грудня на 1 січня курсуватиме до ранку. Про це повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Зокрема, на маршрутах номер 13, 14, 15, 16, 19, 20, 22, 25 та 27 з 23 години їздитимуть по одному автобусу. Також курсуватимуть два тролейбуси номер 5 та 11. У новорічну ніч на театральному майдані святкова програма під назвою «Відеоконфеті-2018-2019» розпочнеться о півночі та триватиме до 4-ї години ранку, повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. А вже 1 січня відбудеться урочиста академія з нагоди 110-ї річниці від дня народження провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Сьогодні о 23:30 у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що у селі Шушківці Лановецького району, відбудеться новорічний молебень, повідомив настоятель цього храму отець Олексій Філюк. За його словами, у новорічну ніч відправи у цій церкві відбуваються 10-й рік поспіль. Після богослужіння прихожан частуватимуть чаєм та випічкою. На цих фото ви бачите саме цей храм, де відбуватиметься така святкова відправа. Це страви, які приготував отець Олексій разом із своїм сином Віктором. Також до приготування долучаються і сільські господині села Шушковець Лановецького району. Сьогодні о 23 годині 30 хвилин, по давній традиції, яка вже триває в Шушківцях 10 років, сходяться віряни, парафіяни, гості. І о 11:30 ночі розпочинається новорічний молебен у храмі Успенському села Шушківці. Кожна господинька біжить у храм із смаколиками своїми. Я вже святковий стіл поставив. Кожна господинька ставить на стіл свої смаколики. І пізніше син мій робить чай, коли богослужіння йде, приносить після богослужіння чай. І усі парафіяни, раніше помолившись, подякували Богові за прожитий 18 рік, і входять 19-й, виходячи з храму, беруть чашечку чаю, беруть смаколики, які пекли господині, і так ми святкуємо Новий рік, уже 10-й рік у храмі.
З 1 січня в Україні розпочнеться монетизація субсидій. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Таким чином хочуть стимулювати українців заощаджувати енергоресурси. У проєкті держбюджету на субсидії заплановано 55 мільярдів гривень. У листопаді міністр соціальної політики Андрій Рева повідомляв, що субсидію отримують 5 мільйонів споживачів в Україні. Як та коли вони зможуть одержати гроші, дивіться далі. З 1 січня пільги та субсидії на житлово-комунальні послуги будуть виплачуватися грошима. Таке рішення прийняли на засіданні в Кабінеті міністрів. З такою пропозицією виступив Андрій Рева, міністр соціальної політики. Монетизація субсидій буде проходити в три етапи. Перший етап – з 1 січня 2019 року для людей, які будуть звертатися вперше. Другий етап – з 1 травня 2019 року для тих, кому буде призначено субсидію на неопалювальний період 2019 року, а також для одержувачів пільг. Третій етап – з 1 жовтня 2019 року монетизація має охопити всіх жителів, які отримують субсидії. На кожного одержувача субсидії автоматично відкриють персональний обліковий запис в Ощадбанку, де буде видно, скільки грошей виділили. Кошти першочергово будуть спрямовувати на оплату послуг за спожитий газ, тепло, електроенергію і воду. Банк щомісяця інформуватиме смс-повідомленнями про надходження коштів від держави, їх використання та залишок. Уряд обрав саме Ощадбанк, тому що він є державним уповноваженим банком щодо десятка урядових програм та має понад 15 років досвіду співпраці з підприємствами паливно-енергетичного комплексу. Ніяких комісій від субсидіантів та пільговиків за обслуговування їхніх персональних облікових рахунків Ощадбанк не братиме. Все, що залишиться після оплати комунальних послуг протягом року, за результатами опалювального сезону, одержувачі субсидій зможуть забрати з банку готівкою. Головна подія 2018 року на Тернопільщині. Цьогоріч в обласному центрі 5 разів змінювали ціни за проїзд у громадському транспорті від 3 до 8 гривень у тролейбусах, від 4 до 9 гривень у маршрутках. Коли почав діяти диференційований проїзд у громадському транспорті, у тролейбусах їх підняли через заборгованість у 20 мільйонів комунального підприємства «Тернопільелектротранс», повідомив директор Андрій Мастюх. У маршрутках запропонували збільшити тариф через збільшення ціни за пальне та обслуговування автобусів, повідомив директор товариства «Менс Авто» Андрій Намака. 4 рази збирали транспортні віча, у яких брали участь 2100 осіб. Двічі протестували під міською радою, перекривали дорогу, водії не виходили на маршрути. Тоді водії започаткували акцію «Підвези». За цей час журналісти новин підготували 22 матеріали. Хронологія подій у репортажі. 2 січня у Тернополі почав діяти диференційований тариф на проїзд у громадському транспорті. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, вартість приїзду не змінилась і залишилась 4 гривні у маршрутному автобусі і 3 гривні у тролейбусі. Для тих, хто розраховувався готівкою, тариф становив 5 гривень у маршрутках і 4 гривні у тролейбусах. 10 січня понад 80 автобусів у Тернополі зранку не виїхали на маршрути. Причиною страйку водіїв стала запроваджена з 2 січня електронна система розрахунку. Електронний квиток фізично водій не може давати, оскільки водію забороняється давати білети під час руху. Друге підняття плати за проїзд відбулось 1 листопада. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користувались персоніфікованою карткою тернополянина, і 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. Я готівкою розраховувалась. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими, тролейбуси не в дуже хорошому стані. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянна, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Начальник управління транспорту Тернопільської міської ради Ігор Мединський розповів, чому запровадили диференційовану оплату за проїзд. Щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті.
Ці кадри відзняті 4 листопада. На театральному майдані на акцію протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті зібралися 700 осіб. Наступного дня під міською радою відбулася акція протесту. У ній взяли участь близько 500 людей. До протестувальників вийшов міський голова Сергій Надал. Шановні тернополяни, враховуючи ваше звернення, я вам обіцяю, що сьогодні буде прийнято рішення призупинити попереднє рішення по нових тарифах. Буде вернення до старого тарифу. Вас це влаштовує? 6 листопада міська рада повернула тарифи, які були до 1 листопада. Цього ж дня 150 приватних автобусів, крім 22 та 23, не виїхали на маршрути. Містом курсували тільки тролейбуси. Зазначу, картки тернополянина запровадили, щоб почав діяти диференційований проїзд у громадському транспорті. Документи на їх оформлення можна було подати з 1 жовтня 2017 року. Загалом, зараз в системі понад 97 тисяч карток, 54 тисячі персоніфікованих карток і 43 тисячі неперсоніфікованих, повідомив директор товариства «Системний зв'язок» Віталій Васильків. У Тернополі курсує 150 маршруток. В день вони перевозять до 90 тисяч людей, повідомив начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. Також курсує 49 тролейбусів. Кожного дня вони перевозять близько 30 тисяч людей, повідомив директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюх. Такими були новини останнього дня 2018 року. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.